У цьому ролику обговоримо, скільки реально коштує вести та отримувати касовий апарат, враховуючи всі нюанси, ризики та штрафи. Також у цьому відео ознайомимося одним із класних програмних касових апаратів Monokasa. І в кінці ролика на реальній таблиці порівнянні я вам покажу, скільки вам це коштує реально в місяць, а також в рік. Перший рік експлуатації. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. На момент зйомки цього відео проводиться масова фіскалізація, і підприємці логічно шукають для себе класні програмні або класичні касові апарати. Насправді, станом на зараз в цьому є серія проблем. По-перше, через великий попит на класичні касові апарати, на них існує дефіцит, і просто сьогодні прийти і зразу ж взяти касовий апарат фактично неможливо. По-друге, можна сказати, що йди купи програму, вона є нескінченна, але знову ж таки, програми через те, що велике навантаження, лягають, через те, що сервера не витримують навантаження. Внаслідок цього виникає інше коло проблем. По-перше, якщо у вас немає касового апарату, ви не можете використовувати еквайринг. По-друге, якщо ви не використовуєте еквайринг, то ті клієнти, які не готові платити готівкою, а хочуть платити безготівкою, ви їх втрачаєте. Тобто, як бачимо, виходить замкнуте коло проблем, яке потрібно якось ефективно вирішити. Як наслідок, з'являється очевидна вимога, що було би непогано, якщо би був касовий апарат програмний, який відносно недорого коштує, але поєднує в собі і еквайринг, і зразу планшет, чекодрук, і так само, щоб в ньому зразу був монтований сканер штрих-кодів. І коли ми говоримо про такий варіант, це непоганий варіант Monokasa, де зразу всі ці речі, які я озвучив, монтовані всередині. Зразу насправді перейдемо до діла, що взагалі вам може запропонувати Monokasa. Вона вам може запропонувати наповнення бази товарів як з терміналу самостійно, так і з комп'ютера, де це робити досить просто, як заповнити в телефон, в записну книжку номер, так само і внести товарну позицію. Так само внести товарну позицію ви можете зразу швидко з терміналу, не використовуючи комп'ютер, наприклад, якщо у вас його зараз немає, або ви зразу на торговій точці хочете внести товар, ви це можете зробити зразу на терміналі, як на звичайному смартфоні. Зокрема, ви можете вибрати каталоги, поділити свій товар на каталоги і в конкретний каталог додати той товар, який вам потрібно, і звичайно, що товару можна присвоювати податкову ставку, ціну і інші критерії, як і в інших програмних касових апаратах. Також, коли ви запрограмували товар, його досить легко потім і продати. Тут є спеціальна очевидна кнопка «Продаж», куди ви заходите, можете сканувати зразу товар штрих-кодом завдяки камері, і таким чином він виб'ється для продажу, а можете вибрати товар з каталогів і таким чином його продавати. І далі вже вибрати форму розрахунку готівка або безготівка, і є дуже класна чарівна кнопка фіскальний або не фіскальний чек. Ви таким чином можете оптимізувати певним чином фіскалізацію, думаю, ви розумієте, як це можна використати. Тому досить непогане програмне рішення з простим каталогом і з простою продажу. Сильно вчитися, власне, освоювати цей програмний касовий апарат не потрібно. Як наслідок, ми повинні чітко розуміти, скільки реально коштує для простої торгової точки, інтернет-магазину або кур'єра отримувати касовий апарат. По суті, нам потрібно купити або планшет, або комп'ютер, або той термінал, який в нас є. Зокрема, Monokasa коштує 8 тисяч, і це є досить справедлива ціна. Крім того, тут є термопринтер, який не потрібно дозаправляти, але потрібно, звичайно, що міняти касову стрічку, яка коштує там від 10 до 15 гривень, і нам потрібно буде протягом року немалу кількість касових стрічок. Також потрібно і купити програмне забезпечення. В даному випадку це коштує від 300 гривень в місяць. Крім того, ми об'єктивно мусимо закласти і те, що можуть траплятися помилки, і за ці помилки нам потрібно буде заплатити штраф. І, до речі, ви зараз на екрані бачите повну таблицю розрахунків, які я нюанси заклав в обслуговування касового апарату. Це ті речі, з якими плюс-мінус середньостатистичний підприємець зіштовхнеться. Комусь це може вийти трішки дорожче, комусь це може вийти трішки дешевше, але це приблизна вартість річної експлуатації касового апарату. Як ми бачимо, я в кінці кінців дійшов до цифри 23 450 гривень за перший рік роботи, або 1900 з копійками гривень щомісяця. Це ті реальні цифри, які у вас буде забирати касовий апарат. Це не є приховані цифри, це є ті щирі відверті цифри. Тобто, як ми бачимо, очевидно, що ви пару раз можете забути закрити зміну. Очевидно, що ви можете пару раз попасти на перевірку, коли ви забули або не видали фіскальний чек, і таким чином амортизувати ці штрафи.
штрафи, заміна касової стрічки, покупка самого терміналу. Очевидно, що в наступні роки це вже вам буде дешевше по двох причинах. По-перше, у вас буде все технічне обладнання. По-друге, ви знову ж таки вже навчитесь краще з ним працювати і, наприклад, не будете забувати закривати зміну. Тому приблизно в таких цифрах вам треба розраховувати в рік за наявність касового апарату на одній торговій точці. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли дізнатися про основні нюанси реальної вартості касового апарату для кожного з вас. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, попереду багато цікавого.